Щоб виготовити такий шалик, розповідає кам'янчанка Лариса, необхідна вовна вівці. Тварина не вбивається, тварина живе, просто зістригаються локони овечі, і ми їх використовуємо в валяні. От ми їх привалюємо. Зокрема, тут це шалик, він приваляний, волокна привалені на шовк, натуральний маргіланський шовк. Для виготовлення шапок, шаликів, сумок і брошок майстриня використовує тонку і м'яку вовну овець. Такі тонкорунні породи вирощують фермери Італії, Прибалтики і Німеччини. Працює художниця в двох техніках валяння – сухому і мокрому. Для мокрого розкладені шматки вовни змочують мильним розчином, пресують, додають для фактури волокна бамбука, кропиви чи для блиску шовкові або віскозні нитки. Далі мнуть, скручують і чекають повного висихання. Вовна набуває форми сама, каже Лариса. Матеріал надзвичайно енергетичний. Він має свій характер, тому що коли починаєш роботу, ніколи не знаєш, який в тебе буде кінцевий результат. Це дуже цікаво, особливо для художника. Сухе валяння – вбивання вовни голкою. Так майстриня здебільшого декорує іграшки і брошки. Береться невеличкий шматочок. От зараз у мене буде процес декорування. Мені треба нанести полосочки от на цю рибку, зробити її красивою. Вовна вбивається голочкою поетапно. Таким от чином це наноситься, навіть неможливо порахувати, скільки ударів голочкою треба нанести. Із овечої вовни художниця створює шапки, шарфи, взуття, тканину для одягу, жіночі сумки і косметички, дитячі рюкзаки в вигляді тваринок та іграшки. Каже, вироби її купляють в Україні та більше замовляють з-за кордону. Лариса розповідає, влаштовувала модні покази своїх колекцій і сама носить свої вироби. Люблю носити свої вироби, ношу багато аксесуарів, люблю сумочки, шапочки, рукавички, взуття зробила для себе, для рідних. А із порожніх коконів шовкопряда Лариса Клепер створює намиста. Фантазую, збираю їх різні от такі намиста, поєдную з намистинами, буває дерев'яними, з кристаликами різними, з натуральним камінням і в різній кольоровій гамі. Зі слів майстрині, всі матеріали для її виробів не шкодять природі, для неї це важливо. Наше життя настільки стимулює нас задуматись про те, як ми використовуємо природні ресурси, як ми живемо в навколишньому середовищі. І, звичайно, хочеться берегти все, що нас оточує. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.